Миколаєві в 7 відбулася акція «Ні капітуляції». Ви дивитесь новини «Ноя Миколаїв». В студії працює Ніна Булах. Добрий ранок. В Миколаєві в 7 відбулася акція «Ні капітуляції». Учасники пройшли ходою від пам'ятника Героїв Небесної Сотні проспектом Центральним до вулиці Соборної, далі пішохідною зоною та фінішували біля меморіала «Струни пам'яті». За підрахунками організаторів, біля пам'ятника Героям Небесної Сотні зібралось 3 сотні містян. Співорганізаторка акції Ірина Абрамова говорить, у всіх українців має бути лише одна позиція. Тільки нашою нацією, тільки нашою державою і інтересами держави, більше нічим. Ми не може наше українське військо відступати з наших українських територій. Має бути лише одна позиція. Ми повинні звільнити захоплені території від незаконних збройних формувань. Це має не наша армія відступати, мають відступати бойовики. Ірина Абрамова говорить, в акції участь беруть представники всіх проукраїнських організацій Миколаєва. Ні капітуляць! Ні капітуляць! Ні капітуляць! Біля меморіалу «Струни пам'яті» – мітинг. Ну, це ж очевидні речі. Якщо ми українці, якщо ми боліємо за нашу країну, то потрібно якось її захищати. Це наш конституційний обов'язок, територіальна цілісність, ну і таке інше. Ну, зараз просто така ситуація, такий час, в котрий не можна просто сидіти мовчки і скласти руки. Так? Потрібно показувати свою позицію, відстоювати її. А тим паче, якщо річ йде про саме територіальну цілісність і взагалі про майбутнє нашої країни. За підрахунками поліції, в акції участь взяли близько 200 людей. Валентина Гурова, Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Майстер-класом з надання першої домедичної допомоги завершили триденний семінар під назвою «Кузня захисників України-8». На захід приїхали представники з 9 областей України, зокрема, керівники військово-спортивних дитячих та юнацьких клубів. На семінарі «Кузня захисників України» в Миколаєві Дмитро Гурін вдруге, сам з Харкова, де очолює військово-патріотичний десантно-спортивний клуб «Маргеловець». Розповідає, на таких освітніх заходах вдосконалює свої знання, а з дітьми працює понад 10 років. Виконують парашутні стрибки, пройшли обкатку танком, стрибали бойові стрільби з настоящих кулеметів, ПКМ, РПК, АКС, ПМ. АПС Стечкіна. Це робиться для того, щоб рукопашний, ножові бій, домедична підготовка. Це робиться для того, щоб діти, як я кажу, ми трошки забираємо у них дитинство, але зато ми даємо їм путівку в життя. Організатор семінару, заступник голови Асоціації учасників та інвалідів антитерористичної операції Сергій Параскун говорить про основну мету триденного заходу. За цей час ми намагаємося максимально надати теоретичні та практичні знання для наших представників, це керівники військово-спортивних, дитячих та юнацьких клубів, це представники громадських організацій та національних видів спорту. В ці 3 дні у нас було поділено на 3 блоки. Це перший, який відбувався на базі університету Сухоминського, нам дуже допомогла кафедра психології та історії. 2-й день відбувався на базі військової кафедри університету Сухоминського. Надали ґрунтовні знання стосовно якраз територіальної оборони України. Завершальним етапом семінару став майстер-клас надання першої домедичної допомоги. Запрокинули голову, охопили плівку, затиснули ніс, притулились, піднялася грудна клітка. 2 подихи, знову повернулися на цей етап. Наша громадська організація організовує цей захід, але він відбувається за підтримки Миколаївської обласної держадміністрації. Нам був поданий проєкт на конкурс, який отримав фінансову допомогу, це школа інструкторів. Ми його провели саме в форматі 3-денного семінару із запрошення представників з України, тому що зараз присутні 9 областей по декілька чоловік.
Теорією та практичними навичками ділився старший викладач Миколаївського інституту післядипломної педагогічної освіти Сергій Учень. Вчилися рятувати як дорослих, так і дітей. Каже, головне в наданні до медичної допомоги не нашкодити. Розповідає про типові помилки. Наприклад, надання допомоги при епілептичних приступах. Дуже часто ми зійшовися з тим, що нам намагається сунути потерпілому до рота ложку, тим самим завдавши йому шкоду. Пошкодити десна, пошкодити зуби, емаль. Це не допомагає людині зовсім ніяк. Що потрібно робити в такому випадку? Потрібно придбати забрані предмети, щоб людина собі не завдала шкоди. Потрібно дочекатися, поки прийде цей приступ, після чого надати допомогу, як надається допомога при втраті свідомості. Тобто перевірити ще дихання, усунути сторонні предмети в роті та надати бокове стабільне положення. Це більше нічого не потрібно, крім того, що викликати ще швидко. Серед слухачів майстер-класу Євген Сокур з міста Кременчук. Каже, здобуває навички для своїх вихованців з клубу юних десантників та миротворців «Гвардія». В країні йде війна, і щось оновлюється, і постійно доводиться і самому що знаходити, і навчатися, і таким чином получати цінні знання. Більше того, це дуже корисно при заняттях, тому що всі ці знання ми передаємо діткам, тобто проводимо з ними заняття, ділимось своїм досвідом, ну і плюс зустрічаємось зі своїми давніми друзями. По завершенню семінару учасникам вручили сертифікати. Представник Координаційної ради військово-патріотичного виховання молоді Одещини Сергій Гуцалюк говорить, головне – зустріч однодумців задля спільної мети. Ми можемо таким чином на таких заходах залучати нових людей, яким це цікаво, які цим живуть, цим горять, і отримувати тут методичні, науково-методичні рекомендації, там нормативно-правову базу розширювати, бачите, що це. Ну, взагалі, національно-патріотичне виховання молоді у нас на півдні України, я вважаю, є важливим елементом національної безпеки і оборони. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. До зустрічі.